3 квітня перший заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Володимир Федоренко з робочою поїздкою відвідав наше місто та перевірив стан готовності Коростенської центральної міської лікарні, яка є лікарнею першої хвилі та обладнана для надання інтенсивної терапії особам з підозрою на випадок гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом. На території лікарні поспілкувався із керівництвом Коростеня та району, медиками, правоохоронцями, працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Тими людьми, які будуть задіяні під час заходів боротьби щодо запобігання поширенню коронавірусної інфекції на Житомирщині. Володимир Ілліч, ось відвідуючи лікарні першої хвилі, на що звертаєте увагу саме медперсоналу, керівництва міста, району, що мають знати, пам'ятати і до чого готуватись? Саме перше, шановна колега, я звертаю увагу на захист лікарів. Це наша основна зараз місія. Ми повинні забезпечити всіх наших лікарів всім необхідним. Всім необхідним. Костюмом захисту, перчатками, рукавичками, надрукавниками. Тут все, що вони могли працювати спокійно, захищаючи нас, громадян. Тому це основна місія. Наступна місія, тому що ми приїжджаємо, дякувати Господу, що в Коростені, в багатьох лікарнях, які я проїхав, де це, вважайте, сьогодні у мене 11-та лікарня з початку тижня. Принаймні всі лікарні забезпечені, ну мало, максимум, хто на 2 тижні, хто на тиждень часу, по костюмам, по захистам і так далі. Це дуже сильно радує, тому що ми підготувалися про те, що далі ми будемо моделювати погіршення ситуації. Наступний крок, ми моделюємо, що цього може бути недостатньо, яка койка місце ліжа. Тому що ви бачите, не одна, якщо буде великий наплив хворих, не одна система охорони здоров'я, на жаль, не витримає. Не одна. І тому ми моделюємо деякі ситуації. Скільки можливо бути взагалі людей прийняти лікарня першої хвилі? Це взагалі моделюємо найгірший сценарій. На сьогодні, коли ми поспілкувалися з колегами, зрозуміли, що даний заклад може розраховувати до 500 людей. Це дуже важливо. Наступний крок, ми розуміємо, що тоді в моделі ми розуміємо, що якщо буде переповнена дана лікарня, ми виходимо далі. Які заклади поруч, що в цих закладах повинно бути, як ми їх повинні підготувати до другої хвилі. Ми розраховуємо, що друга хвиля лікарні, які ми заповняємо, вони заповнені, якщо буде велика кількість людей, як ми рухаємося далі. Тому зі мною постійно знаходиться заступник департаменту охорони здоров'я, з нами ми збираємося поліція, мери міст, наша райадміністрація, лабораторний центр, Держпродслужба, для того, щоб ми комуніціюємо, який розвиток може бути, щоб ми були до всього цього готові, яка може бути подія взагалі. Ну, а саме головне, що можу звернутися, це саме я звертаюся до наших громадян, будь ласка, саме важливе, ви повинні бути вдома, дотримуватись карантину. Якщо ви не будете дотримуватись карантину, ви будете хворіти. Якщо ви будете хворіти, ми вас повинні забрати до лікарень. В лікарнях буде велика кількість людей. На жаль, коли буде переповнені лікарні, ШВЛів на всіх не хватить. Буде трагедії в родинах. Тому єдине прохання, будь ласка, залишайтеся вдома. Це єдине, що ви можете зробити для нас. А лікарям і нам дайте змогу працювати заради вас.